Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Микола Володимирович, що збоку здавалося, що непроста дуже перемога. Які ваші враження від цієї гри? Так, звичайно, перемога виявилась непростою. Ми серйозно готувалися до суперника і розуміли, що вони будуть захищатися дуже в обороні компактно, організовано. Хлопців вже є досвід гри в першій лізі. У наших гравців ще в багатьох немає цього досвіду, але хлопці показали, що навіть в таку жару дуже складні погодні умови були для обох команд грати. Тому я вдячний, що вони до останньої хвилини викладувались на футбольному полі, і ви бачили, що саме в кінці ми переломили хід гри і здобули для себе дуже важливу перемогу. Чи здивував вас сьогодні суперник? Адже здавалося б, що дуже швидко і легко Металург відігрався після пропущеного м'яча. Ні, суперник не здивував. Те, що ми і дивились по цій команді останні три гри чемпіонату, вони дуже достойно виглядали з хорошими суперниками, мали багато моментів. Це молоді хлопці, у котрих все попереду. Я ще хочу ще раз наголосити, що в Запоріжжі завжди була, є, і я впевнений, що буде футбольна школа, котра дає дуже багато талантів в українському футболі, в тому числі збірній України. Ви провели вкотре вже в цьому сезоні результативні заміни. Асеола віддав асист на Голара. Обидва футболісти з'явилися на полі не зі старту, а вже вийшли на заміну. Розкажіть секрет, як вам вдається посилювати гру, знаючи, хто з футболістів може це зробити? Я завжди роблю акцент на тому, що хлопці, котрі в нас на заміні, мають вийти і підсилити гру. Не підтримати гру, а підсилити. Я завжди це наголошую і вірю в хлопців. У нас дуже якісна лавка запасних, тому для мене це не дивно. І ми це вимагаємо, вони це роблять. Все просто. А чи позначилась надіях ваших гравців втома після закінчення чемпіонату регулярно? Ну, ми в однакових умовах. В кожній команді є втома в кінці сезону. Але плей-офф – це взагалі, це вже інше, це вже не чемпіонат. Тут психологія виходить на перший план, характер. Ну, ви всі бачили ігри в УПЛ зараз, які і Хуст зі Звяглем грав, який накал був. Ну, ніхто легко не здобував перемоги. Всі ігри були рівні і психологія виходить на перший план в таких матчах. А чи можна сказати, що ваша команда зробила вагомий крок для того, аби все ж таки підвищитись в класі? Чи все попереду, ще в Запоріжжі, чи де буде матч? Зробила крок, просто крок. Попереду дуже складний виїзд в Запоріжжя. Ми будемо серйозно дуже готуватися. І ніякого святкування не буде. Буде серйозна підготовка до наступної гри. Дякуємо, бажаємо успіхів в матчі відповіді. Антон Анатолійович, ваші підопічні, як на мене, показали сьогодні хорошу гру, але все ж таки поразка з рахунком 1-3. Ваш коментар по матчу? Ну, я після гри подякував своїм підопічним, сказав, що ми грали, старалися грати в футбол, поки були сили. Ну, то молоді гравці в нас і не така велика обойма, щоб протистояти такій команді, на більше досвіду в неї, і це сказалося на грі. Вони підсилили гру замінами і досягли такого результату. Небажаний той третій м'яч, який трохи менше залишає нам шансів. У Запоріжжі, якщо б зіграли 2-1, я думаю, ми б ще нерви попортували. А взагалі шанси в нас є. Ми будемо боротися до кінця. Я думаю, їм буде дуже важко в Запоріжжі. Ми їх приймемо, як вони тут прийняли нас по всім аспектах. А як вважаєте, які враження гри від суперника, який представляє другу лігу взагалі?
Ну, та це амбітна команда, яка має в собі легіонерів, які грають технічний футбол. А спереду ланка в них доволі таки технічна і креативна, скажімо так. Ну, є свої проблеми, ми могли десь краще зіграти попереду і більше проблем їм доставити. Ну, то футбол, вони молоді гравці, треба помилки свої виправляти з кожною грою і все вище і вище досягати мети своєї. А кому ж ти виділити у складі обох команд? Та ну, я нікого не хочу виділяти, то гра командна гра. То да, у них під сили заміни вийшов той Гулар, напевно, той футболіст. Він, скажімо так, зробив гру. Він технічний, може прийняти м'яч, обіграти одного-двох, і це сказалося на грі. Ось. А так, в нас, да, футболісти старалися, робили своє діло, да. Вся команда неплохо зіграла. Ну, були помилки, це футбол. Від того нікуди не вінишся. Дякуємо, бажаємо успіхів у матчі відповіді. Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер PFL 2023-2024 років.